зробив навіс, накрив уже кришу, туди-сюди, ціни нема, бариг проси. Ти на пху здувився, пішло нитьо, поки нам ціни нема, поросята. Я не знаю, ціна як була, така і є. Я не... Так, друзі, показую вам. Встановили майстер. Конструкція отак ось, ти до неї доторкаєшся хлібками. Так, друзяки, всім утро добре. У мене утро добре, у вас вечір добрий. Значить, давайте пробіжимося, розкажу вам по свиноматкам. По свиноматкам, як вони загулюють, і коли вони загулюють, і які з ними бувають проблеми. Бо в нас як прийнято? Купив свиноматку, значить вона загуляє, стопудов буде опорос, і все буде хорошо. За цим всім треба послідити, трошки треба... Терпіння. Об'ясню чого. От дивіться, ми продавали свиноматок із середньої клітки, від барашкиних, і крайня клітка, де брала Тетяна Миколаївна 4 свинки, ну і багато людей брав, і в тому числі Коля, харківський мініфермер, теж брав оттуда свинку. І от він зараз заскиглив, що вона не гуляє. І я... Вчора подивився відео його і думаю, відповім на ці питання і покажу, коли в мене гуляють і коли я покриваю. Значить, середні клітки, це були старші на півтора місяця свинки. Я продавав оттуда свиноматок і собі оставив чотирьох. Із цих чотирьох дві свинки ось отута і дві свинки ось в оцієї клітки. Це те, що мені осталось. Люди вибрали собі свинок, а що осталось, я оставив собі. Значить, об'ясняю. Оці свинки нормально стали, загуляли у 8 місяців. Я їх покрив. Пройшов місяць після покриття. Одна не схватила і стала капітально тільки вчора. У 9 місяців. У 9 місяців. І я не ходжу і не кажу, я скільки теряю время, свого часу, от я місяць-два прождав. У мене так вийшло. В кожній свині свій організм, не треба панікувати. І чим позже вона загуляє, тим краще. Вона вже созрівша, здорова свиноматка. Ось як тут, 200 плюс кілограм, вона тільки покрита. Це непогано, вони сидять на нормі. Ось цю свинку, я вчора покривав, вона ще чуть-чуть, типу як стоїть, ну вже все. Все, вже хвоста піджимав, вчора вона аж тряслася. Оце свинки от барашки. Оця 8 покрита місяців, оця у 9. Це перше. А Юра з Богодухова теж свинку купляв з цього виводка. Це він зараз приїжджав по п'яту, а це він брав четверту собі свиноматку з Богодухова. Він її брав, ще 7 місяців не було, і покрив. Вона, поки до нього приїхала, каже, туди-сюди загуляла, зірвалася, він її покрив, все нормально ухватила. Тут організм кожної свинки, як і в людини. Не думайте, що ви взяли 5 місяців і вже покрили, і в 6 вона вам привела 40 поросят. Такого не буває. Треба повозитися, помодохатися. Як він каже, треба брати двох маленьких, держати на нормі, це криси виростуть, не буде там у них діла на нормі. Не слухай, Коля, Совєтський Союз. Отих ветеринарів Совєтського Союзу не слухай, об'ясню чого. Я йду в ветаптеку і кажу, дайте мені для поросят двох, чи два місяці в них було, чи два з половиною, двох з половиною місяців мені треба від глиста. Він каже, яка в них вага? Я кажу, чи 40, чи 50. Та такого не буває. Ну що ви розказуєте, як я вам дам? Це вже їм не 2 місяці з половиною, а півгода чи навіть 7 місяців.
Тобто тут балакати ні за що. І консультуватися з врачами з Совєтського Союзу в наше время толку особо нема. Вони нічого не підскажуть, не покажуть, і в них Совєтський Союз ще в головах. Современний ветврач, да, питань нема. А з тих времен у них ще ті времена, де треба картошка, буряки і гарбузи. Оті времена, і він поможе, як колоть от глиста. Не більше, ну, більш нічого, ну, грижу вирізати або скастрирувати. От я вам привів примір, як гуляють свиноматки. 8-9 місяців. Буває хорошо, і в мене було, я і в 5 покривав, і в 5,5, і в 6. По-разному. Ну, ось факт налицо, 8-9 місяців. Ми теж забрали, я казав, чого вони не гуляють? Так, ми їх теж забрали, всі розібрали, забрали цих, не гуляють, і потеряли аж 3 місяці, потеряли времені. Аж 3 місяці. Ну це мені так ходить і казати, що я потеряв 3 місяці. Це бред повний. Коля, якщо займається, то підійди до цього капітально. Ти ж якби людина, розумієш, що це таке. Ну, занив вчора дивлюсь, занив, свинка не гуляє. Ну це не серйозно, якщо чесно, це смішно виглядає. Ось ми забрали поросят от 3 свиноматок. Ще один примір приводжу. Он одна, ось друга. Ось третя. У них були опороси. В кого 18, в кого 19, в кого 16. Попоросилися. В живих осталось, ми забрали 40 поросят у 3 свиноматках. Ровно місяць викормили, ми поросят забрали. Я покажу в следующем відео. І от тепер я забрав, і мені желательно, щоб було хорошо, щоб вони загуляли на 5-7 день. Я їх покрию і все як полагається, проходить 18 днів, ніхто не зривається, я їх переводжу у вольний вигул. Ну це в моєму випадку, і стоять далі в станку. А в мене було таке, коли вони опоросилися, проходить 5-7 днів, а вони не загулюють, а загулюють аж через 4 або 5 місяців. І таке в мене було, хто повне? Я там препарати щось рішав, щось я тут з людьми общався, підказав, який препарат їм подавати в їду по 18 днів, я по місяцю почти давав всіма препаратами, бігав, і всі загуляли. Було таке? Було. Це не так просто. Це не язиком теребенить і все отлично, все хорошо. Тут треба везде время, думати, заботу, контроль. Тут не так просто. Поэтому, якби ось, дивіться, 3 свинки. Це хорошо, як загуляють, а можуть і не загуляти. І що мені? Ой, свині не гуляють, це погано. Ні, звісно. Боротися з тим, щоб загуляли, узнавати, пробивати, прозванювати, рішити вопрос, щоб вони загуляли. Ви то дивитесь окончательні результати. Ой, я покрив свинок. Ой, я цих там купив 2 дози, всіх 4 покрив, прошлое відео було. Да. Просто одна зірвалася аж в 9 місяців. Такі відео хорошо дивитися, а відео такі, що вони не загулюють і бувають з ними. Ви хочете хорошу свиноматку? З нею будуть своєобразні нюанси. Навіть ось Олег, що в мене брав Тетяни Миколаївни, внук, 4 свинки, він, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 3 покрив, одну ще ні. Ось як і в мене ситуація. Ті 3 покрилися, а одна не покрилася, аж через місяць покрилася. Ну, бува таке, нічого страшного. Ну, це і є свинарство. Свинарство – це нелегкі путі. Об'ясню, чого. Мені пишуть, я зробив навіс, накрив уже кришу, туди-сюди, ціни нема, барих проси. Я лучше піду за 1000 гривень кожен день робити. І в мене є мотоблок. І я на мотоблокі заробляю непогано. Ну, це, якби, це легкі путі. Це думати не треба, ти пішов до дядька, він тобі заплатив і вуаля, все хорошо. Все хорошо в цей день, поки ти заробив. А це ти собі робиш сам собі вдома бізнес. Ти утром встав, покормив їх, там, подивився, де що проконував. Тебе кожен день йде прибиль. Це по наростаючій, це не так швидко. Це гра вдовго. Тут тяп-ляп не годиться. Ілі ти устойчивий на ногах, ілі ти хлюпік, тебе вітер подув, ціна, пу, здуло і все, пішло, не тіо по каналам, ціни нема, поросята. Я не знаю, ціна як була, така і є. Я не реагую на ці ціни живий вес. Так само поросята, якщо воно нормально, їх беруть поросят, і ніхто і не торгується. Ну що тут за бред, ви несете з цими живими весами?
Це гра вдовгу. Шукайте клієнтів. Розвивайтесь. А всі ж як хочуть. Зарізав клієнт, очередь стоїть. Дайте мені м'ясо. Такого не буде. Це тільки фантастика. Ми займаємося. Пішов 6-й год. На час набивається. Якісь уже клієнти є. Все є. Це тільки 6-й год. 6-й год оцей сарай. Той сарай на щілях той. А в нас... Новий зайде, ролики подивиться. О, як прекрасно, як хорошо. Я теж так хочу. Я понадивлюсь ваше відео, хочу купити свиню. І думав, все, в нього так пішло. Ангар вже стоїть, уже цей кормоцех робить, все, він ходить. Герой туди-сюди. Дальше. Такого не буває, так. Да. Ми починали взагалі з нічого. Кормить було нічим. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Ну, якби, не несіть єрунди, не нийте за цими живими, живою вагою, яка ціна. Зачем ви на це все обращаєте внимання? Не хочете, не здавайте. Я не кажу, що ті, що беруть перекупи, якісь там недолюди. На них теж багато свиноводів держиться, і не треба це розказувати. Багато хто держить, і йому так легше здати. А кому проще от продати, як мені? Кожний, як етот. І ті хочуть заробити, і ці, благодаря тим же перекупам багато хто держить цей свиноводів. Ну, не чухай, не розказуй. А це маленьку взяти, її ж треба кормити. А маленьку взяти, так, да, ось кормити треба під год почти. Там 8, може 9 місяців. Ну, це ж теж забота, так. Да. А так ви купили, допустимо, як в моєму случаї, за 15 тисяч і все. А це ж я ось покрив свиноматку, підождав 4 місяці, вона опоросилася, і ще ждать мені місяців 8. Це, виходить, год. Ровно один рік. Надо мудохатися, щоб були свиноматки. І вони в мене на откормі, в них корм постійний є. Не на нормі. На нормі були б зараз по 12 кілограм кресенята бігав. Тобто тут везде треба вникати і щось робити. Коротше, отак. Оце я управився, так кажу, Віки, бачив Колі, Коля, харківський мініфермер ролик, що не загуляв абрикоса, і він вже, ну це, не знаю. Зараз оці ось плюси і мінуси з живою вагою багато оцінюються, ну таких, що хотіли зразу, вуаля. Воно то й хорошо, таким як я, воно отлично. Вони пооцінюються, наоборот, більше таких буде, так. Да. Ну, тут треба бути крепким в ногах, крепким в усьому, не падать духом. Це гра вдовгу. Це стратегія свого роду. Не так, що ви взяли все, вуаля, все хорошо, сусідям подоказували, що вони виростуть у вас за 5 місяців, і ви ріжете, і горя не знає. Такого не буде. Ой. Так, ну а зараз переключаємося на ролик, де Русик і Рустам, на якому вони етапі. Бо там теж у них пішов швидкий процес і хоч би співати ролики вам робити. Це я зараз оце зніму, ой, ну те, що в мене є, що він мені повикидував, я зараз ставлю, а там вони ще далі вже зайшли. Ну, тобто, хоча б отак уже, бо зараз туди-сюди вони закінчать, а ви нічого і не бачили. Коротше, вам всього найкращого. Не опускайте руки, не вішайте хвости свої, не панікуйте. Ну, не панікуйте, будьте твердими і мужественними. Не опускайте руки. Що ви як хлюпики оті? Де соплю порозпускали, йод твою. Дивіться на Русика. Так, друзі, показую вам. Встановили ми стропильні ноги. Так це виглядає. В чорновому виді. Тут у нас нотки відпиляються. Максимально. Фруктів та овочів рідко.
вистачає майонезу до салату. Збігай до магазину. Оце професіоналізм. Тяжко у нас так вишитано, щоб по боках два листки ОСБ вставали. По центру один і маленький шматок. Тобто у нас йде знутрі пароізоляція, обрішочка, потім ОСБ. По наружі гідроізоляція, обрішочка. Ні, гідроізоляція, контур-брус, потім обрішотка, потім профнастил. Висота по коньку від висоти стін 2,5 метри. Що, покажу вам результат каркасу поворіта. Як вони працюють. Таке враження, що важать кілограм 5. Зусилля зовсім не треба робити. Ось третя пара завісів. Дядя варить. Вони, скоріш за все, навіть і не потрібні. Але для більшої міцності. Знову вам покажу. Калітка, на жаль, вже зачинена. Ну, ось так. А ну, Андрюх, кинь на секунду этот. Показывай, пожалуйста. Кстати, вот привет подписчикам привет. От Андрея. Покажи, как ворота открываются, закрываются. Открываются, вот так открывается вот что. А как? А закрыть? Ты закрываете. Офигенно. Ну тебе тяжело или нет вообще? Нет. Сколько по ощущениям нужно нагруз? Одним пальчиком. Одним сейчас пальчиком. Сейчас покажу. О, где? Мизинец. Конструкция вот так вот, ты до неї доторкаешься. Хлебка, может, там, ну, чи все надійно? Все надійно, все, як, все по чертежу. О. Все так, як потрібно. Ось так ось. Вчора в коментарях читав, що кажуть, що хлібки. Та нічого подібного. Ми коли їх зрізали, не впали, ну, тобто, між ними як було все виставлено, так і залишилось. Нічого не заіграло. А, от, зараз вам покажу. Ось бачите? Однаково. Нічого не зіграло. Так, вчора я вам знімав, що ми змонтували стропильну систему. Того ж вечора ми підрізали стропильні ноги. Сьогодні ми... Що ми зробили за сьогодні? Сьогодні ми збудували два фронтони. Що ще? Ось. Це бонусом сьогодні, що батько вирішив пароізоляцію прибити. Такі справи. Так, показую вам
другий фронтон. Теж готовий. А тут у нас сплошна стінка вже обшита пенопластом. Показую вам, як воно, як сказати, три етапи, навіть раз, два, три, чотири етапи, як виглядає фасад, як виглядають фасадні роботи. Перше, це газоблок. Друге, бачите, приклеюється пенопласт. Четвертий слой. Ну, їх два, але я рахую за один. Наноситься на пенопласт, потім наноситься армосітка. Ось така. Потім зверху ще один шар. Ну, просто те, що випирає, треба затерти. Ну, сітку саму треба затерти. А ось наш фінішний, як то кажуть, шар. Ось так виглядає. Ну, він тільки нанесений, ще не висох. Ось так, друзі. Це те, що я вам показую, це те, що ми сьогодні встигли зробити. За сьогоднішній день та до 11-ї години ще мілком дощ йшов. Такі справи. Що далі ми? Пару днів і чекаємо на профнастил. Напишіть, будь ласка, в коментарях, швидко ми працюємо чи не дуже. Так, ще хочу відповісти на запитання, чому ми не грантуємо. Все, що ми могли погрантувати на землі, ми погрантували. Все, що треба подальше варки, сварки, ми залишили на потім. Тобто ми по місцю вже все погрантуємо. Все буде окей. Ангарчик, бомба. Завіса під жорстким контролем. Така конструкція. Ширина 5 метрів, висота 4,5 метри. Висота, ну, це як 4,5 метри? У нас, виходить, слой буде плити внутрі залитий. І зазор між плитою та воротами 5 сантиметрів. Ось так ось.